Військову техніку 60-80-х років тривалий час зберігали в одній із військових частин на Ярмолиненщині. З роками БТРи та БРДМи перетворились на металобрухт. Уклавши угоду з військовими, волонтери перевозять їх до городка, де ремонтують в гаражах одного із заводів. Тут 6 пенсіонерів обладнали майстерню, працюють зранку й до світанку. Розуміють, що там на фронті із нетерпінням очікують на військову техніку. Кожній відремонтованій машині дають бойовий позивний. Ми зробили 8 одиниць бронетехніки, які ми зробили, наглядно є на стіні, і в честь Надії Савченко. Крим – це Україна, Артек, бо ми всі за наш Артек, який він зараз в Западній Україні, в Карпатах, фонд Діани, Бахмут український, як можемо, так називаємо. Чекаємо, це у нас буде називатися примірно в честь, можна сказати, античесті Володимира Путіна під номером ПНХ, ще щось таке, от, ХНЛО. Цей БТР вже 9-й, який ремонтують волонтери-пенсіонери. В кабіні колись бойової машини і ржата павутиня. Більшість деталей не підлягають ремонту. Ремонт одного БТР вартує від 6 до 12 тисяч гривень. Запчастини знайти непросто. Кошти на їх придбання ще важче. Він простояв від 76-го року випуску. На ньому ніхто ще не їздив, нічого не робив йому. Він весь, ржавий. Це першу очередь ржавчина. Проводка вся теж гнила. На за стільки років вона гниє, її треба міняти. Міняти. Це все треба розбирати і робити. Ось такі баки. Вони всі в таких дирах. І їх нема навіть в частині, розумієте? І от ми не знаємо, що з ними робити. Я вже де не кидався, по яких частинах їх нема, просто ніде. Міський підприємець Михайло з перших днів фінансує ремонтні роботи. Скільки витратив коштів, не зізнається. Щоразу сподівається, що ремонтує останній БТР і настане мир. Проте разом із БТРом сьогодні привезли ще й зіли. Їх треба відремонтувати за 3 дні. Таке бойове завдання. Це вже 9-й. Надіємося, що він буде останній в плані, що закінчиться, скажімо так, наша війна в країні, от, і мене з кожним разом хлопці роблять і надіються, що він буде останній і на цьому робота завершиться. Але ми коли забирали сьогодні БТР цей, стала нагальна, така нагальна потреба в ремонті 2 одиниць зілів, це тягачі для, ну, для артилерії. От, вони мають піти якнайшвидше звідси відремонтованими. Ці бойові машини, відремонтовані пенсіонерами, вже готові до відправки на передову. Військові кажуть, бойова техніка у відмінному стані і готова до відправки на передову, аби наблизити перемогу та захистити нашу країну. Ця техніка зроблена на оцінку відмінно, так як техніка, вже ті, які вже були зроблені волонтерами, вони своїм ходом йшли в Миколаїв і йшли, відповідно, в Ровно. Тобто вони марш-бросок свій зробили, пройшли свій кілометраж, а техніка оцінена на отлично.